У Миколаєві малеча у вечірніх сукнях та фраках влаштувала справжній святковий показ для дорослих. Дитячий перформанс означав відкриття благодійного фонду «Допомоги дітям добрим бить безплатно». Спільно з цим показали і результати одноіменної фотосесії для особливих діток та моделей модного дому Ірини Годунової. Ідея сфотографувати різних діток, в тому числі із діагнозом ДЦП, виникла у миколаївського фотографа Юлії Бояриної. У результаті співпраці з маленькими моделями з'явилося 50 зворушливих світлин, що прикрашали зал під час презентації фонду «Добрим бить безплатно». Задача була подарить дітям незабываемые впечатления, подарить им хороший день, прекрасный, плюс еще и сегодняшний. Им очень понравилось, и я собой довольна, что добилась того, что хотела. Хотели подарить детям положительные эмоции. На рівні з професійними моделями нову колекцію одягу Ірини Годунової під назвою «Версаль» показали і дві особливі дівчинки. Вони вже не вперше виходять на подіум, демонструють святкові вбрання та отримують від цього неабияке задоволення. Ну, не знаю, мені подобається там все. Было тяжело, было трудно, эмоциональные были переживания, она очень переживала, но мы начинали потихонечку, где-то вот 2 года уже Ира нас приглашает участвовать в проектах, поэтому с каждым разом получается все лучше и лучше. На думку голови зазначеного благодійного фонду, усі дітки варті того, щоб бути красивими, модними та гідно жити на цьому світі. Фонд преследует одну идею – подружить просто нас с детками особыми, потому что не им надо адаптироваться в нашу среду, а нам надо научиться принимать их. Вот мы таким красивым праздником, шоу хотим показать вот этой фотовыставкой, что мы все одинаковы. Отримали задоволення від співпраці з дітьми з інвалідністю і моделі модного дому Ірини Годунової. Мне очень приятно, что люди они откликиваются на детей, помогают детям, у которых ограниченные возможности. Мне это очень нравится, что люди у нас такие щедрые, и поэтому Ирина Годунова нам дает пообщаться с такими детками, и чтобы дети не чувствовали себя одинокими. Гості записали свої відгуки у спеціальну книгу побажань, а також зробили благодійні внески у святкову скриньку. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.